Вітаю! В цьому відео ви побачите огляд бінокля, а також приклади знімків через нього для розуміння масштабів наближення. Я давно хотів собі компактний бінокль, який давав би якісне зображення. І ця модель мені дуже сподобалась. Нагадую, під час перегляду відео не забувайте розгорнути його на весь екран і у плеєрі в налаштуваннях увімкнути найкращу якість зображення. Svbony SV202 10X42. Це класичний універсальний оптичний прилад для різноманітних спостережень. До комплекту входить якісний щільний чохол з ременем та петлею для поясного ременя. Також присутній широкий ремінець для бінокля, який дозволить комфортно носити його на шиї. Захисні кришки на об'єктиві можна кріпити до тубусів, можна знімати. А здвоєні кришки окулярів мають провушини, які дозволяють прикріпити їх до пояса і запобігти їх втраті. Є також інструкція і серветка для протирання оптики. Бінокль побудований за оптичною схемою RUF, що дозволило його зробити компактним. За якість зображення відповідають призми BAK4 та мультипросвітлення оптичних поверхонь. Це збільшує коефіцієнт світопропускання, робить зображення світлим та контрастним. Корпус водонепроникний і має захист IPX7, покритий приємний на дотик гумовим шаром, який підсилює ударостійкість і покращує щеплення з руками. Є заглушка, під якою різьблення для кріплення на штатив. Порядок фокусування стандартний, тобто налаштування різкості бінокля починаємо з регулювання міжзорової відстані так, щоб бачити єдине зображення. Далі для лівого ока центральним барабаном, а для правого ока колесо корекції діоптрій на правому окулярі. Дуже зручні висувні наглазники, так звані twist-up, з декількома фіксованими положеннями. Це дозволяє комфортно використовувати бінокль при спостереженнях і просто очима, і з окулярами. Мені було дуже цікаво порівняти, як відрізняється картинка через SV202ED у порівнянні з іншим біноклем і трубою. Конкретно ця модель бінокля Svbony дає дуже чисте зображення. Чітке, немутне. Як астроном я був приємно вражений нічними спостереженнями зоряного неба через цей бінокль. Так, це дуже цікаво. Навіть якщо в тебе є потужний телескоп. Бо у бінокля більше поле зору, є можливість розгледіти зоряні скупчення. Бінокль, наприклад, допомагає у пошуках комет, які можуть бути невидимими неозброєним оком в небі в цей час. При подібних спостереженнях рекомендую сідати у крісло з відкидною спинкою, наприклад, кут якої регулюється. А також не забувати про час адаптації очей до темряви. Продемонструю, що мені вдалося сфотографувати камерою смартфона через окуляр бінокля. Не забуваємо, що при подібній зйомці якість зображення завжди гірша, ніж ти реально бачиш оком. Тобто якість зображення через цей бінокль ще краще, ніж ви можете бачити зараз на екрані. Але ви, як мінімум, можете оцінити передачу кольору, контраст, різкість зображення і збільшення. Враховуючи таку гарну якість зображення, я планую цей бінокль використовувати і для зйомки пейзажів, красивих місць, де буваєш на прогулянках, на природі. Врахуйте, що на збільшенні 10X буде картинка тремтіти, коли ти тримаєш бінокль у руках. Тому, щоб чітко побачити щось без штативу повністю, це залежатиме від уміння тримати рівновагу.
Мені зручно спостерігати, упираючи верхній край ободу окуляру бінокля до верхнього віку над оком. Таким чином, навіть вдається досягти більш гарної стабілізації, якщо тримаєш бінокль у руках. Тримати у руках не дуже важко, як мені здається, бо в цієї моделі невелика вага – 738 грам. Невелика у порівнянні, наприклад, з деякими біноклями, які більше, так званими астрономічними біноклями, які важать більше кілограма і навіть більше 1,5 кілограма. І врахуйте, що багато біноклів навіть з подібними характеристиками іноді мають значно більшу вагу. Я вважаю, що цей бінокль на всі 100 відповідає тому, скільки він коштує, враховуючи якість зображення і акуратність зборки. Придбати бінокль у офіційного продавця ви можете за посиланнями, які вказую в описі відео та в закріпленому коментарі. На AliExpress регулярно бувають знижки та акції, тож ви завжди можете придбати дешевше, ніж у магазинах. Поділіться в коментарях, в кого які враження від спостережень в принципі через біноклі, природи, птахів, тварин, архітектура, міста чи зоряне небо, сузір'я, зоряні скупчення, туманності, галактики. Дивіться відео на каналі, підписуйтесь на нові. Бажаю всього найкращого добрим людям!